Це програма «Ідейний вибір», програма про українську національну ідею. І я Олександр Доні. Щосереди о 21:30 на каналі 3S TV. Дивіться авторський проект Олександра Донія. Документ, який очевидно говорить про наміри, якраз направлені проти українців. Ні Путін, ні Порошенко ніколи не мали плани їх виконати. Хто рахував усі жертви? Хто рахував? Дивіться єдину у телепросторі програму про українську національну ідею у нашому ефірі та на YouTube-каналі 3S TV. Щосереди о 21:30.